Чи може існувати сильна країна без сильної нації? Ні. Чи може держава будувати своє майбутнє без тих, хто її захищав? Ні, не може. Саме тому ми сьогодні тут. Ми тут, щоб дякувати кожному з вас за те, що своїм прикладом показуєте всьому світові, що справжня сила українського захисника, українського ветерана, українського героя – це незламний дух. Друзі, саме завдяки вам наш прапор буде майорити на міжнародних змаганнях. І я хочу подякувати за це Федерації стронгмену, Міністерству у справах ветеранів, кожному, хто протягом року тренувався, допомагав, робив все можливе для того, щоб сьогодні ми могли зібратися і з радістю сказати вам слова поваги. Я хочу побажати вам отримати справжнє задоволення від змагань і, як вже сказали, найголовніше – без травм. Дякую, слава Україні! Героям